По-перше, треба кілька слів сказати про те, хто такий Чарльз Сандерс Пірс. Це дуже цікава особистість, це один із тих вчених, яких можна назвати енциклопедистами, такий характерний характерний тип науковця XIX століття, який одночасно був і фізиком, і математиком, і астрономом, і географом. І він чим тільки не займався. Але відомий сьогодні він насамперед Перед як філософ, як один із засновників От, ну і семіотику свою він розробляв в межах саме філософії. Для Пірса знак це, як він зазначав, регулятор пізнання. Тобто, знак є частиною процесу означування. Згадуємо трикутник Фреге, як відбувається це означення, частиною процесу семіозису, ну про семіозис трошки. Трошки нижче він вважає, що кожен знак це не просто носій певного значення, але це насамперед способ і якийсь такий свого роду заклик до дії. І ось цей його вислів, який ви тут бачите, на слайді знак це властивість речі, змушувати іншу річ. Вказувати на неї як на об'єкт. Ну, звучить трошки складно, можливо, але в процесі ми з вами розберемося, що це означає. В основі е, ідей пірса про семіотику полягає принцип е, е, інтерпретації. Тобто, для е, Пірса знак це не якийсь. Предмет цей чи явище, це функція, це інтерпретатор, як, наприклад, в програмуванні, тобто, це щось. Що вказує на те, якою має бути ну наша, припустимо, подальша реакція або реакція там тої людини, яка цей знак зчитує, якщо ми цей знак подаємо, тобто знак є інтерпретатором, і таких, власне кажучи, сенсів у інтерпретатора, ну в кібернетиці є обмежена кількість, тому що в програмі відповідно програма повинна розуміти значення інтерпретатора конкретне, але в в реальному житті цих значень у інтерпретатора у знака може бути величезна кількість для семіотики Пірса ключовим є поняття семіозису, тобто процес передавання знаків, те, як, власне кажучи, знак передається від однієї від відправника до адресату, як на цій е, схемці показано. Семіозис е, визначається як певна ситуація. Яка включає певний набір компонентів. І е, в основі цієї ситуації лежить намір особи А, от відправник тут, передати особі Б, тобто адресату, повідомлення, якесь, ну, назвемо його там В. От. Е, ну і відпра... відповідно, відправник вибирає середовище або канал зв'язку. Він у нас позначений літерою Г. І е, саме повідомлення в закодованій формі. Ну, назвемо його тут кириличною літерою Д, тобто код, а саме певний набір знаків. Ну, представити це досить легко, коли ви спілкуєтеся з якоюсь іншою людиною. Ви зараз можете обрати безліч можливих каналів інформації. Це може бути телефонний дзвінок, це може бути е, повідомлення у месенджер. Це може бути е, якийсь електронний лист, якийсь, чи навіть е, поштовий. Лист у конверті залежить від того, який саме меседж ви відправляєте, і наскільки швидко ви хочете, щоб він е, дістався до вашого адресату. Ну і ваше повідомлення воно теж є певним кодом, тобто, ви говорите певні слова, ви ставите певні позначки. Наприклад, ну ми всі знаємо, що в месенджерах там прийнято е, зараз ставити смайли або якісь е, гівки, або якісь інші там стікери. Які підкреслюють емоційний стан, в якому перебуває відправник цього меседжу? Ви прекрасно знаєте, що ці всі картинки вони значною мірою не просто так існують, вони існують для того, щоб показати ну, ваш настрій, скажімо, щоб адресат правильно розшифрував той код, який ви йому відправляєте? Тому що, якщо ви відправите, скажімо, своєму досить там близькому колезі якесь дуже сухе повідомлення. Думлення, то він просто може неправильно якось це потрактувати. Це і є семіозис. Семіозис, тобто процес передавання знаків, той процес, в ході якого знак має бути зрозумілим адресату, якому він ну, відповідно призначається. Найважливіше, очевидно, що зробив Пірс для е, семіотики і те, що в принципі досі використовується в семіотичних дослідженнях, це запровадження класифікації знаків. Він першим до цього підійшов. Першим спробував якимось чином вичленити е, ну, певний набір е, знаків, розділити їх на певні, на певні категорії. Таких класифікацій у нього одночасно три. Він запропонував не одну класифікацію, а три класифікації одного і того самого приблизно явища. Сам він ці класифікації називав трихотомії, тому що ну відповідно складаються вони з трьох основних категорій. Спробуємо їх зараз розібрати. Що це за категорії? Що це за знаки? Перша категорія знаків за пірсом це знаки ікони або зображення. ну ви трошки тут може збити. Саме поняття ікони, яке в українській мові має достатньо чітку коннотацію із релігійними зображеннями. В даному випадку йдеться про айкон, тобто, ну, швидше про іконку да, у вашому смартфоні, у, про, якийсь, ну, про якийсь значок да, знак. Значить, що таке айкон? Айкон зображення, яке Засноване на тотожності чи подібності форми і змісту. Тобто найпростіший приклад ось цього айкона це, якщо ви на свій смартфон подивитеся, ви побачите, що там, ну, наприклад, та опція, яка дозволяє вам зробити телефонний дзвінок, вона виглядає як слухавка. От, слухавка правда, такого архаїчного вінтажного телефону. Але тут якраз ідеться про подібність е, форми і змісту. Да? Е, ну, якщо брати якісь конкретні приклади таких іконок, е, крім. Е, Власне, ось того, про що я сказав, можна безліч їх навести. Можна навести, наприклад, частину дорожніх знаків, які зображують якісь. Ну, містець зображення або пішохода, або автомобіля. Наприклад, от можна наводити якісь інші піктограми в стародавніх писемностях, якісь ранні іерогліфи, там де форма цього іерогліфа відсилала до поняття, які, яке цей іерогліф означав. От. Ну, Можна більш складні приклади взяти. Ось тут я, наприклад, взяв табличку, яка була надіслана з Землі до інопланетян, надіслана в 1972 році. Було дві такі таблички, які були завантажені у космічні апарати Піонер 10 і Піонер 11. І ось одна з цих табличок перед вами вона містить схематичну. Теотичне зображення самого цього апарату у вигляді ось такої сукупності геометричних фігур, зображення людини, чоловіка і жінки, от, які ну, зображені пропорційно до цього космічного апарату. І також це, здається, схематичне зображення сонячної системи, розташування планету ні, і траєкторії, по якій цей апарат було надія. Дісланої із землі, тобто ті, хто розробники цієї таблички, вони вважали, що ну, зображення настільки є універсальним, що навіть якась, якась розумна істота з іншої галактики, вона теоретично зможе розшифрувати значення цього айкона, да, і зможе зрозуміти, що ага, тут живуть ось такі істоти, ось такого розміру, і прилетіли вони. Ось з такої значить, частини Всесвіту. Ну і з айконами також є будь-які там, я не знаю, карти, схеми, малюнки тварин, які прагнуть нам передати схожість із оригіналом, але вони самі по собі із цим оригіналом не пов'язані. От тобто, тут треба розуміти важливу цю рису, що насправді айкон. Не пов'язаний з оригіналом, і далеко не факт, що е, людина або істота, яка цей айкон бачить, що вона зрозуміє насправді наше послання. Бо е, повертаючись до того ж, прикладу з телефонною слухавкою, да, у вашому смартфоні. Ну я ще чудово пам'ятаю ці телефони, е, або як інколи на інших іконках малюють, дисковий телефон. От ну, моє покоління чудово розуміє, як користуватися цим девайсом, я думаю, що і ваше покоління, мабуть, розуміє, але вже наступне покоління навряд чи колись тримало в руках подібні слухавки або подібні дискові телефони, і в такому випадку Айкон вже перетворюється на знак іншого порядку не за подібністю, а за згодою. Ну, про це трошки відповідно нижче. Друга категорія знаків, яку виділяє Чарльз Сандер Спірс, це знаки індекси. Це такі знаки, які пов'язані фізично із денотатом, тобто з тим, що вони означають, до чого вони відсилають. Вони фізично пов'язані із ним у часопросторі. Найпростіший приклад знаку індексу: це, безперечно, коли у вас хтось запитує дорогу, покажіть мені, як пройти на вулицю Хрещатик. Ви простягаєте руку у відповідному напрямку, і кажете, вам треба пройти. Туди. Ну, умовою для існування такого знаку є безперечно наявність спільного якогось часу-часупростору. Ви можете показати кудись рукою в бік хрещатику, але можливо, ви при цьому показуєте в бік Харкова. Да? Тобто, тут велику роль відіграє не тільки сам знак, але й сам фізичний простір, в якому ви знаходитеся. Ну також індексами є ті знаки. Е, які ми розбирали вже з вами під час попередньої нашої зустрічі, наприклад, дим є індексом того, що е, десь знаходиться вогнище джерело цього диму, е, сліди, які залишає злочинець на місці свого злочину, ось ці так звані уліки, це теж знаки індексу. Ми всі безперечно читали детективи. Або дивилися детективні кінострічки. Ви знаєте, що детектив завжди збирає уліки, Він використовує їх якраз знаки індексу, які мають вказати на підозрюваного. Ну і так само міміка. Людини це теж є свого роду знаком індексом, тому що ну, ми свої емоції виражаємо і словами, і мімікою, і часто ми це робимо свідомо, на своєму обличчі демонструємо певний вираз. Але наша міміка може вказувати і на якісь несвідомі переживання, якщо людині радісно вона сміється, якщо людині боляче в неї це на обличчі зазвичай. Зазвичай написано, і це теж відповідно буде знаком індексу. Ну, або коли ви, наприклад, з кимось зустрічаєтеся з людиною, яка вас не знає, і ви домовляєтеся, що у вас в руках, наприклад, буде книга. Ця книга в даному випадку буде таким саме знаком індексу. Тут все достатньо зрозуміло. Індекс фізично пов'язаний із денотатом ну, зазвичай принаймні і зрештою. Реально... Штою, – знаки, символи. Ось це дуже важлива категорія і найбільша. Кількість знаків вона належить саме до знаків символів, це так звані конвенційні знаки. Конвенція це угода, як ви розумієте, і відповідно це такі знаки, які взагалі не мають жодного зв'язку із денотатом із тим, що вони означають, але вони сприймаються так за згодою. Ну, наприклад, як на цьому слайді виведена картинка, рукостискання є. Якраз е, символом Угоди або згоди в нашому, скажімо так, сучасному суспільстві, або я не знаю символом вітання, коли люди вітаються або знайомляться, От. знаками, символами є також слова, різноманітні поняття, да, які ви використовуєте в повсякденному мовленні, коли ви говорите слово собака. Ви, звичайно, знаєте, що ви маєте на увазі, і ваш візав з яким ви розмовляєте, він теж знає, що це таке. Хоча слово собака вона не має, в принципі, нічого спільного із твариною, яке, ну, яка позначена цим словом в українській мові. Отже, це така основна трихотомія: знаки ікони, знаки індекси і знаки символу. Ми до неї повернемося до цієї трихотомії. Друга трихотомія, яку використовує Пірс, ось вона перед вами. Це е, трошки. Інакший погляд на ту ж саму проблему, тобто на ті ж самі знаки. Тобто, це просто вони ті ж самі знаки, але дещо інакше розбиті за категоріями. Ось вони перед вами ці категорії, ці типи знаків. Перший з них це так званий колісайн, А тут, власне кажучи, слово, яке складається з двох частин: сайн, знак і коліті, да, тобто якість це. Це знак, який вказує на якусь якість речі, але не робить її ну, неповторною, якоюсь єдиною. От це знак, який вказує на щось, на щось взагалі, да? якийсь Kind of things, да, якийсь тип предметів. Наприклад, для прикладу, я тут взяв автомобілі. За часів Пірса автомобілі ще тільки з'явилися в наш час. Це е, така достатньо. Вагома частина нашої культури досить просто на цьому прикладі пояснити. Можна взяти будь-який інший приклад ну телефони, ті самі, які у кожного із вас, безперечно, безперечно, є. Отже, колі Сайн він дещо схожий на айкон, тобто він говорить про. Речі в цілому, да, всі автомобілі, будь-які автомобілі. Ось ви таке зображення можете знайти на дорожніх знаках. І на дорожньому знаку, це ця, ця піктограма автомобіля буде означати саме усі автомобілі або усі автомобілі такого типу, да от легкові автомобілі автомобілі в даному випадку. Друга частина, дру, друга частина цієї трихотомії. Це Сінсайн-сингулятор, який робить об'єкт унікальним. Ну насамперед для вас да? ну, для того, для кого цей знак має значення. Можливо, для ось цього чоловіка, який біля цієї, цього автомобіля сидить, і сидить він там не просто так. Очевидно, це його автомобіль, або автомобіль, який він купує, і у цього автомобіля є реєстраційний номер. До речі, реєстраційний номер це типовий знак індекс. От тобто він вказує, що це номер, який належить саме цьому автомобілю. Він додає до автомобіля, ніби артикль з. Да, в англійській мові ми говорили з вами про те, що в англійській мові є артиклі, і вони е, роблять е, ось цю класифікацію знаків навіть більш і легше зрозуміло. Тобто quality science це буде a car, Да, а sin science це буде the car. Якась конкретна машина, якийсь конкретний автомобіль, який е, ну твій, ти його знаєш, кожну на ньому подряпинку там і так далі. І, зрештою, останнє це «Legisign», «Legisign», класифікатор. Який ну, показує місце певного об'єкту, місце певного знаку в культурі, ну наприклад, це якась конкретна може бути модель автомобіля. Для прикладу я тут взяв цей Volkswagen t 1 який є символом епохи 60-х-70-х, символом руху хіпі він був свого часу? Ну а зараз є таке популярне явище, яке називається Вен Лайф. Коли мікроавтобуси перетворюють на будинки на колесах і їздять в них живуть цілий рік. Такі собі, як вони самі себе називають, цифрові кочовики. Це цілий такі, ціла субкультура зараз останнім часом з'явилася, і от е, такий Volkswagen він є теж символом цієї субкультури. Хоч насправді такі автомобілі вже є великою рідкістю, і не часто їх побачиш на дорогах, але тим не менше, як леді сайн, це цілком е, це цілком працює і впливає відповідно і на ціну конкретного там предмету, конкретного автомобіля. Ми знаємо, що він є, має величезну символічну цінність, тому ми за за, за такий предмет готові платити значно більше, да? тому що він відображає певний спосіб життя. Він є знаком, який позначає ну, цілий, скажімо так, лайфстайл. Отже, із цією трихотомією розібралися більш-менш я думаю, що тут вам все е, зрозуміло і нічого тут складного немає. Є і третя трихотомія. Я просто її назву, тому що вона до образотворчого мистецтва і взагалі візуальної культури має е, стосунок дуже опосередкований, якщо взагалі має е, третя трихотомія. Вона стосувалася переважно риторики, філософії, роздумів. і він тут говорить про класифікацію слів та висловів. Говорить про те, що є Рема е, слово, якийсь ізольований термін, да, тобто його можна теж з айконом порівняти, є десізайн, тобто судження, от, яке е, може там нічого не стверджувати, але може стверджувати. Да. Ну, не будемо заглиблюватися тут в тонкощі, і є аргумент, є умовивід. Отже, з класифікаціями розібралися. Давайте тепер розглянемо на конкретному прикладі. Як це е, у Пірса працювало. Е, я не даю вам для аналізу якісь його тексти. Взагалі, ви єдине можете поцікавитися ось цією статтею. Е, вона дуже коротка, називається вона Що є знаком? Да? Що таке знак, What is sign?» От. Е, і вона більш-менш е, зрозуміло написано е, має певне обмеження, тому що, як я вже сказав, у пірса е, абсолютно. Більшість його робіт вона була не завершена, недописана е, і так далі. Ну, от що конкретно говорить сам Пірс про свої ось ці класифікації знаків. Він в цій статті говорить про те, що є три типи знаків. Він тут користується першою своєю трихотомією. Він говорить про те, що є ось цей лайкнес схожість. І це фактично йдеться про айкон, тобто такий знак, який імітує ідею, та як графічне зображення людини імітує ідею самої людини, indication – це індекс, тобто фізично пов'язаний із денотатом, знак. І символ, тобто він це називає general sign, загальні знаки, і він там наводить приклади слів, понять певних, ну, наприклад, багатство. Да? Це символьне, символьний знак. І власне я до цієї статті Пірса звертаюся для того, щоб ви зрозуміли, що він ці ну, різну розумів складнощі із визначенням. І класифікацією знаків він, наприклад, розбирає в цій статті фотографію. Сам він був, як я вже вам сказав, фізиком, в тому числі займався астрономією, займався він фотометрією Цельнера. Це такий дуже просунутий метод наприкінці 19 століття. Метод астрономічних спостережень. Займався він астрофотографією. Тобто, він тут у нього йдеться не про художню фотографію, а саме про наукову фотографію. І він говорить наступне: він говорить про те, що фотографія імітує об'єкт, і тому її можна вважати айконом, тому вона є лайкнес, да? вона схожа на об'єкт. Але водночас фотографія пов'язана із природою фізично. Ну, власне, тому що на фотографії відбуваються фотони. От, і, власне кажучи. Ми бачимо, що, як він каже, що physically correspond point by point to nature. Да? Тобто, фотографія, фотографічний знімок, він точно відповідає тому, що ми бачимо. В природі або можемо пізнати в природі, і тут, власне кажучи, якраз першу цю ремарку треба зробити для пірса. Кожен знак може належати одночасно і до декількох категорій, і він якраз про це чітко. Чітко говорить далі. Він розбирає, наприклад, ту ж саму, намагається охарактеризувати кожну категорію знаків. Він говорить про те, що айкони ці лайкнеси вони є найпростішими знаками, і що якщо дві людини, які не володіють мовами одне одного, зустрінуться в якомусь обмеженому середовищі, де у них не буде перекладача, і їм треба буде спілкуватися, вони будуть спілкуватися саме айконами. Тобто якимись жестами, да, які будуть імітувати дію картинками, можливо, або звуками, які будуть імітувати фізичне явище, але не будуть з цим явищем безпосередньо пов'язані. Індикатори індикейшнс. Да, він каже, що от ми бачимо, наприклад, флюгер, який рухається відповідно до напрямку. Вітру, це буде знак індикатора. Далі він каже там годинник, наприклад, який стрілками своїми вказує час або положенням там якихось інших речей, вказує час і так далі. Ну і символ він там якраз наводить приклад із Аристотеля. Я розповідав вам про цей приклад, про те, що символом це глиняна табличка, розламана навпіл, яку можна з'єднати, і тоді вона буде е, говорити щось комусь. Да? Що є якийсь зв'язок між власниками двох половинок розбитої е, свого часу таблички, і він каже, що будь-які слова в нашій культурі. Наприклад, там птах або дієслово давати або шлюб, вони є знаками символами. Вони не пов'язані безпосередньо з денотатом, але за згодою нашою. Ми розуміємо про що вони говорять. Вони на що вони на що вони вказують. І тут він робить другу надзвичайно важливу ремарку. Він говорить про те, що символи мають тенденцію рости. Він прямо такі терміни використовує – «grow» і розвиватися. І він говорить про те, що такі слова, як сила, як закон, як багатство, як шлюб, вони для нас означають зовсім інше ніж для наших предків дикунів, як він сам пише. Ну, відповідно, він пише в кінці 19 століття, якщо ми порівняємо значення. Слово шлюб в кінці 19 століття і значення слова шлюб на початку 21 століття, то ви розумієте, що це буде, де будуть дещо різні соціальні явища, і тут ми якраз підходимо до е, тої проблеми, яка е, пов'язана з тим, що знаки не мають однозначної інтерпретації, що нам досить складно е, виробити якусь азбуку знаків, хоч до речі, сам Пірс намагався зробити таку свого роду азбуку знаків, абетку знаків. Але насправді зробити це надзвичайно важко, тому що знаки мінливі, знаки можуть одночасно належати до різних категорій, і знаки можуть змінювати свою сутність ну, впродовж певних хронологічних. Періодів тут треба зробити, перше ніж ми перейдемо до того, як можна семіотику пірса е, використовувати в дослідженнях історії мистецтва. Треба зробити е, ремарку про те, як вона вже використовувалася до нас. Взагалі, е, використання семіотики пірса в дослідженнях історії мистецтва е, ну, розпочинається приблизно з 1970-х років, коли з'являється одразу декілька. Таких досліджень, де е, до, історики мистецтва використовують саме ось ці термінологію пірса, ось ці класифікації знаків, і вони роблять це ну можна сказати дещо девільно. Е, Далі популярність ось цієї пірсової семіотики, вона зростає поступово, аж поки в 2003 році не з'являється стаття такого собі Джеймса Елкінса на тему семіотики Пірса і використання в історії мистецтва. І він там говорить про те, що власне дослідники візуальної культури. Читають тексти Пірса дуже поверхово, вони лише якісь терміни з нього запозичили, і не розуміючи того сенсу, який сам Пірс в ці терміни вкладав, вони ці терміни використовують. Тобто його конкретний закид полягав в тому до істориків мистецтва, полягав в тому, що треба вчити мат-частину, як то кажуть. Ну, але це не його стаття. Вона була достатньо важливою, але вона не припинила використання семіотики пірса в цих дослідженнях, в дослідженнях історії мистецтва. Ну зрештою. Була критика і на самого Елкінса на цю статтю, і досі в принципі ви можете побачити в різних дослідженнях оцю цю термінологію: Айкон, індекс, символ саме в тих значеннях, які, наприклад, Пірс використовує в цій статті, яку щойно я тут намагався для вас розібрати. Ну, єдине, що робиться така ремарка, наприклад, Олександром Робінсом, про те, що класифікації знаків вони мають обмежень. Застосунок в історії мистецтва, тому що вони ну нічого нам не повідомляють про емоції автора твору мистецтва, про якісь там інтенції, що він намагався показати. Ну і це просто такі інструменти аналізу. Ну, зрештою, мабуть, пірс до такого і прагнув, як прагматик, створити такий сухий інструмент до аналізу. Давайте спробуємо на якихось конкретних кейсах розібрати. Як може в історії мистецтва працювати цей метод? Метод семіотики Пірса? Ну? Ем... Закономірно і зрозуміло, що кожен витвір, кожна картина, кожна скульптура вона містить у собі певні конвенції, певні угоди, за якими автор в цьому процесі семіозису відправляє своєму глядачу, тобто адресату, певне послання, і розраховує на те, що це послання може бути зчитаним. В переважній більшості випадків створами. Мистецтво, ми бачимо, що художник апелює до існуючих конвенцій і до існуючих знакових систем, які людиною можуть бути зрозумілі, считані і зрозумілі, як це можливо автор. Саме хоче е, до нас передати. Якщо ми візьмемо е, приклад е, картини Едварда Мунка, спеціально її сюди взяв, тому що вона приблизно в ті самі роки написана, коли Пірс написав свою статтю про знак, то ми бачимо, що Мунк як один з засновників експресіонізму він хоче нам передати своє послання насамперед, емоційне е, е, йому важливо створити якийсь. Настрій у свого глядача, тобто не розповісти йому якусь конкретну історію, тому що ми тут конкретної історії не бачимо, тут надто мало деталей для цього, але створити у нього якесь певне емоційне враження, ну і виразити свої емоції. Саме тому можна сказати, що в цій картині використовуються знаки індекси, да? як основна ось ця композиційна, композиційний центр цієї. Картини, це обличчя е, людини, яке викривлене е, криком, і його жест руками цієї людини, його чи її тут навіть важко сказати, е, от, який для будь-якої людини є в принципі зрозумілий: це гримаса болі, якогось здивування, якогось можна навіть сказати, жаху. Е, тобто, в принципі, ця картина вона е, ну, вона апелює до тої самої ідеї. Як яка використовується в емодзі у вашому телефоні. Ну, тобто, це такий емодзі на максималках. Да, Мунк його створює. І цьому сприяє, посилюється сприйняття і кольорова гама цієї картини. Кольори теж можуть використовуватися в Сіміодиці як знаки, є окремі дослідження на цю тему. І ні для кого не секрет, що. Ну, теплі кольори вони сприймаються взагалі людиною позитивно. Ми це розбирали з вами, коли йшлося про бренд-семіотику. Але коли йдеться про червоний колір, про помаранчевий колір, то практично в будь-якій культурі ці кольори будуть використовуватися як універсальний знак певної небезпеки, не випадково. в Цих класифікаціях е, існує е, там помаранчевий рівень небезпеки, червоний рівень небезпеки, як найвищі е, рівні загрози, при яких використовується якийсь максимальний набір заходів протидії. Е, інший приклад ну, трошки більш ранній, я просто люблю цю картину, тому її тут подаю це, де взагалі Едуард Мане, це прекрасний художник, один з моїх улюблених, е, Барфолі Береже. Це теж, очевидно, одна з найвідоміших його картин. Ну, Мане. Він на відміну від Мунка, завжди своїми картинами будує якийсь наратив, який побудований найчастіше на відсилках до якихось відомих його глядачеві явищах та подіях. Як, наприклад, його відома історична картина про розстріл імператора Максиміліана, Да? тобто його глядачеві не треба було пояснювати про що саме йдеться, тому що це була подія із першорядних сенсацій того періоду, або він будує свої картини на якихось відсилках до класичного живопису, до якогось живопису з попередніх епох. До е, історичних якихось прийомів так і е, в цій картині ми е, бачимо тут складний набір символів. Картина, взагалі, перенасичена, перенасичена деталями. Дуже їх багато центром композиції. Є ось ця дівчина, яка так таким спустошеним поглядом дивиться кудись повз глядача, і за її спиною знаходиться дзеркало величезне, і ми бачимо, що в цьому дзеркалі відображається сама вона, і вона там спілкується з якимось гарно вдягненим чоловіком. Взагалі, ось ця, це дзеркало це є безперечною відсилкою. Доживопису епохи барокко, в якому дуже широко використовується символізм дзеркала як там викривленої реальності, ілюзії якоїсь, і ми тут таку саму ілюзію бачимо, бо вона е, нібито спілкується, але оскільки ну, тут ракурс підібраний таким чином, в цій картині, що ми бачимо, що насправді вона ні з ким не спілкується, можливо, просто уявляє собі це спілкування, ну, от і тут треба розуміти соціальне. Контекст цієї картини Фолі Берже – це відоме Паризьке кабаре, яке ну було центром розваг в Парижі для представників середнього класу, і ось ці офіціантки, які там працювали, як вважається по тодішніх джерелах. Вони були не тільки офіціантками, на, на що вказує відповідно декольте у ці е, е, дівчини, яке тут є доволі промовистим, і е, до цього відсила також чаша, яка стоїть перед цією дівчиною. Чаша із цитрусовими. Ми знаємо, що в живописі доби, доби Ренесансу і доби бароко цитрусові використовувалися ну, як символ. Вони використовувалися як символ гріхопадіння, да так, так само, як яблуко, наприклад. Ну от апельсини, мандарини теж могли цю роль виконувати. І ось цією деталью мане, він це свій ребус доповнює. Тобто, для того, щоб зрозуміти цю картину і считати її. Послання необхідно мати ну, вищий засередній рівень освіти, необхідно розуміти ті відсилки, які мане робить ці цитування до класичного живопису попередніх епох, і тоді можна буде зрозуміти сам цей. Саме послання, яке художник хотів передати. Ну, тут тобто, і квіти мають свій символізм. Я взагалі достатньо багато досліджень, які саме цій картині присвячені. Та й, взагалі, ось ця вся іконографія, іконологія, вона на цьому якраз і базується на аналізі якихось окремих знаків і символів, які вписані в картину. До речі, про співвідношення іконології та іконографії та семіотики ми з вами теж. В свій час поговоримо. Отже, ми розібрали на прикладах картин Мунка і Мане те, як художник використовує існуючі знакові системи, існуючі конвенції для того, щоб донести меседж до своєї аудиторії. І Мунк це робить дуже просто і прямолінійно а мане робить це дуже завуальовано і. Інтелектуально, скажімо так, інші приклади особливо це стосується мистецтва більш сучасної доби, сучасного мистецтва, це е, ті шляхи, які, ми, які художники обирають. Порушуючи існуючі соціальні конвенції і знакові системи для того, щоб ну створити свій меседж, тому що е ми часто таке бачимо в мистецтві, коли певне певне повідомлення передається шляхом свідомого е зазіхання на якусь існуючу конвенцію, і ось тут е найтакий очевидніший приклад е це картина Рене Магріта, е відомого до Досить сюрреаліста картина, яка називається Віроломство образів. Ми що ми тут бачимо? Ми тут бачимо трубку, призначену для паління, от і ми бачимо підпис, який означає, який перекладається, як це не трубка. І тут, ну власне кажучи, не додати, не відняти це такий справді не трубка, це намальована трубка. От її не можна розкурити і насолодитися там димом чи чим там курці насолоджується, але водночас це і є трубка, тому що це якби е, знак, який відсилає нас е, до цієї трубки. Тобто, віроломство тут якраз полягає в тому, що це трубка, але не трубка в. Водночас, Да? тобто, це якраз така гра із е, знаками і символами. Ну і з трошки більш раннього періоду е, фотографія зроблена. Альфредом Стіглітсом, дуже відомим американським фотографом початку ХХ століття, і сфотографував він надзвичайно відомий витвір Марселя Душан Дюшана скульптуру під назвою Фонтан. Це дуже відомий твір, який ви, безперечно, всі знаєте. І перед історією очевидно, вам відома про те, що Дюшан цим твором вирішив як зараз кажуть, потрол одну із виставок сучасного мистецтва в жюрі якої заявило, що буде приймати без відбору абсолютно будь-які витвори, які художники будуть їм надсилати. Ну і Дюшан взяв ось цей от, е, пісуар, перевернув його, підписав його псевдо, яке теж має символічне навантаження, і відправив на цю виставку. Чим як вважається, заклав підвалини. Такого явища, як «ready-made» і взагалі е, сучасного мистецтва є така доволі аргументована думка, що саме з Дюшана сучасне мистецтво розпочинається. Ну і ви можете прочитати про цю роботу і дізнатися про те, наскільки складно було журі визначитися із цією роботою. В кінці кінців, до речі, і сама робота пропала. От залишилася тільки ця фотографія е, Стіглеца, яка сама по собі є витвором мистецтва. Відповідно, мистецтво фотографу створює зображення е, іншого мистецтва. Теж тут можна е, на цю тему поміркувати. Що тут є власне твором, а що образом е, на цьому творі? Ну, менше з тим ми бачимо, що Дюшан, безперечно, апелював до порушення е, конвенції, до порушення знакової системи е, якраз до гри із е, поняттями, гри із знаками і символами. Да? Е, він назвав пісуар фонтаном і поставив таким чином в тупік е, тих. Фахівців, як вони себе самі вважали, які робили відбір творів на цю виставку.